Марию Юрія Чернецького покинула дружина. Петро Порошенко має рацію. У Миколи Тищенка проблеми з цукром, а у Васі Ломаченка в голові тільки московський патріархат. Це 17-й випуск реакції «З тобою слава». Поїхали. Починаю з сумного. Баригу Юрію Чернецького покинула дружина Інна Воронова. Я розумію, що співчувати треба розуміти, хто це такі. Поспішаю нагадати, влітку Юрію Чернецького прийняли з 20 пакетами не муки. Та й Юра ніхіра не схожий на пекаря. Ну не суть того, прийняли і прийняли. Головне, що після того його дружина створила збори на заставу. Ну на кшталт на ЗСУ. В результаті щось не вийшло. Ні по зборам, ні з хеппі-ендом для Юри. Йому дали 5 років подумати над своєю поведінкою. Дружина, якою б сильною вона не була, прийняла рішення піти від Юри. Ну як піти? Тут можна просто і не приходити. Ну і в результаті записала відео, чому вона все-таки пішла від Юрка. Ще така історія. У Юри в платній камері. У нього є 5 номерів, на які він може дзвонити. З них один мій, остальні ще інші жінки. Там жони, перші, подруги якісь. Далі дофантазируйте самі. Платна камера? Ну слава Богу. А то я думав, що у нього вікна не виходять на океан. І кондиціонера немає. Фух, аж відлягло. Я вважала, що це був мій чоловік. Ми дуже схожі внутрі. Ми схожі, у нас схоже дитинство, переживання, в тому, як в поведінні. Ми два дитинка. Нам було дуже-дуже класно. Він дуже класний чоловік. Дуже класний чоловік. Я думала, от до вот цієї неділі це все. Я думала, він і є класний чоловік, але, знаходясь, він в СІЗО. Знаходясь в СІЗО, просто послухайте мене внимательно, я не вважаю його плохим чоловіком. Находясь сейчас в СИЗО, имея другой круг общения, имея узкий круг общения с внешнего мира, он поддается другому влиянию, у него другое мышление, ему что-то накручивают специально. Ну вот вселенная, блин, так сделала, мы не можем быть вместе. Он просит меня о таких просьбах, которые могут меня подставить, и чтобы я села рядом. Вот почему не мой мужчина. До этого момента, до вот случившегося буквально на вот этой неделе, все, ну месяц, ладно, это все месяц длится, но по чуть-чуть я что-то проглатывала, думала, ладно, там ему тяжело, закрытое пространство. До этого момента я считала, что это мой мужчина. Ага, значит причина в закрытом просторі и в тесном колі спілкування. І до останнього тижня він був твоїм мужчиною, а тепер мужчина когось іншого. Яка інтригуюча історія. Будемо мати надію, що там все за згодою. И его там никто не накручивает. Он выбрал свой путь. За нас решила жизнь. Вселенная меня от чего-то спасла. У него свой путь, у меня свой путь. Ну не засуджуй. На его місці не завжди є вибір. Просто доля підібрала йому іншу пару. Ну якщо в загальному, то... Ну що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком. Я считаю, что все, что он сейчас делает, это просто от ограниченного его круга общения, от неправильных рядом людей. От чего-то запланированного, от чего-то, это чей-то заказ, да? Это прям уже очевидно всей Украине. Безперечно, це чиєсь замовлення. Через роки залишиться всього два питання. Хто вбив Кеннеді і хто Юрці по карманам розпихав муку? Он потрясающий человек, который просто немного сбился с пути сейчас. Немного запутан. Но я никогда не буду зла держать на него, это просто невозможно. Он меня делал очень счастливой, все это видели. И даже тот цвет, который есть во мне сейчас, это развил он. Та не тільки тебе він робив щасливою. Влітку він віз 20 пакетиків тим, кому не вистачає світла. А ти прикинь, як зараз його не вистачає. От якби він тоді не заплутався і поїхав іншою дорогою. Блін, я прям не можу. Це як закінчення улюбленого серіала. Прям не знаю, що далі робити. Петро Порошенко має рацію. Ну нарешті я хоч щось приємне скажу про Петра. Та як би не так. Петро закупив рації. Зазвичай ми ходимо, показуємо машини, дрони, квадрокоптери, великі безпілотники Посейдони, пікапи, шилди, бронетехніка. Чекаємо спартанів і величезні оскоші. Ти забув про колеса і про прогноз погоди. Зимно, темно, нема ніхуя. Здається, по розміру це не так вражає. Але повірте, що зараз від цього скарбу затремтіло серце, вже не лише зампотило. Та в мене вже стояк, хоча я не розумію, що ти там привіз. Автомобільні, дуже круті цифрові мотороли. Тут їх 200 штук. І 8 ретрансляторів. Це те, що дивом нам вдалося вирвати, привезти. Зараз завершуємо оформлення і терміново на схід.
трохи менше драматизму. Під Авдіївку, під Бахмут, бо там зараз вирішується доля не лише України, вирішується доля всієї Європи, а можливо, всього світу. Бо якщо я просто скажу для потреб ЗСУ, ви не відчуєте. А якщо згадаю гарячі точки, ви просто охуєте. І кожен з нас з вами має зробити те, що він в змозі, для того, щоб прискорити перемогу, для того, щоб забезпечити контрнаступ, для того, щоб звільнити українську землю від рашистського непотребу, вичавити їх з країни. А кого не вичимо, знищимо. Про інше розмови не буде. Піздець ти стелиш. Тільки ти забув, що за спиною рації. Якось можна не нагнітати? Микола Тищенко має проблеми з цукром. І це не те, про що ви подумали. У Колі зі здоров'ям все абсолютно нормально. Ну добре, не абсолютно, але цукор там не при чому. Він продовжує інспекції пунктів незламності. Ну на що потрібно інспектувати? На наявність тепла, на доступ до інтернету, на можливість підзарядки. Ну на те, чого не вистачає зараз в пунктах незламності. Коля ж інспектує банку кави. Кава така у вас найдорожча в світі. Це не... сахар. А, це сахар? Омана. Зроби вас оману в борщу. Це як? А зроби що зберігати? Цукор в банці. Стоп. На банці написано «кава». Відкриваю, там цукор. Це як так? Ви мене що, за лоха тримаєте? Думаєте, я цукор від кави відрізнити не можу? Мене башка трохи варить. Я два рази заварив, то точно не кава. У мене два питання. Де ділась кава і де банка з-під цукру? А якщо в банці з-під цукру кава, виявляєте, що може статися? От людина захоче цукру, а там кава. Не для того мене президент послав. Ну, тобто послав з інспекцією, звичайно, з інспекцією. Давайте все виправляйте, щоб більше такого не було. Вася Ломаченко виставив пост з підсанкційною мордою московського патріархату. Ще й пост пізди записав, щоб лікар відразу зміг поставити діагноз. Ми не повинні звертати увагу на те, хто ставить нам завдання. Ми повинні знати, що кожне завдання тут, на землі, у Всесвіті – це Божа робота. І ми повинні робити все без зволікання. Коли ми так працюємо, ми звільняємося від внутрішнього супротиву. Тоді кожна дія, яку ми робимо, приносить користь всім – від членів нашої родини до того, з ким ми можемо бути. Потрібно пам'ятати, що ми працюємо по волі і волі Божій, і наша робота не начальник, а Господь. Коли ми це зрозуміємо, робота пройде мирно, без незадоволень, тому що ви не можете протистояти Богу та його волі. Схоже, саме цими словами Васю заманили до московського патріархату. До речі, це не тебе там знайшли у ліжку у батюшки? Бо обличчя того хориста ми так і не бачили. І що ж святого в тобі, коли ти привітання з Днем Збройних Сил України розміщуєш між постами про московський патріархат? Маю надію, що мої слова дійдуть до правильних вух. СБУ, проведіть у Ломаченка обшук. І я більше нічого до кінця року не попрошу. Мабуть. Це був 17-й випуск реакції. Не будьте як Вася. Побачимось, коли захочете. Бувайте. А як пояснити, що ти не обісрався, а просто весь в шоколаді? Посмотрите, пожалуйста, сколько разного шоколада. Вот он.